Німецька благодійна організація «Червоний Хрест» надіслала українським переселенцям гуманітарну допомогу. Отримали її і ті, для кого Кривий Ріг вже став другою домівкою. Зокрема, всі молоді мами, які мають дітей віком до 1 року, отримали такі дорогі тепер памперси та інші засоби гігієни. Одна з провідних компаній з виробництва дитячих товарів передала переселенцям миючі засоби для посуду, пральні порошки та дитячі ковдри. В этой помощи нуждаются не только переселенцы, и наши сограждане, потому что, учитывая наш уровень жизни такой тяжелый, а эти люди, которые уехали вообще без ничего, которые оставили и веник, и тряпочку, и постель, все-все-все. Багатодітна мама Оксана Смовш каже, така допомога безцінна, якщо врахувати той факт, що з Донецька сім'я приїхала фактично з порожніми руками. Большое спасибо организации, выручает, все-таки трое детей, химия очень нужна, пригодится. У своєму попередньому сюжеті з «Червоного Хреста» ми розповідали, що одній з переселенок вкрай необхідна швейна машинка. Сьогодні Віра Лавська вже отримала омріяну річ. Тепер, говорить вона, із задоволенням шитиме для рідних і на замовлення. Большое спасибо криворожанам. Хтось здав швейну машинку ручну. Для мене це дуже велике подспорье, тому що я ж отак, як стою, ушла. І я дуже благодарна цій жінці, яка дала цю машинку. Представники «Червоного Хреста» звертаються до усіх небайдужих людей з проханням подарувати одній дитині з родини переселенців невеличкий велосипед. Та допомоги переселенцям тут не обмежиться. Незабаром «Червоний Хрест» передаватиме ветеранам Великої Вітчизняної війни миючі засоби та предмети особистої гігієни.